Лариса Павленко представляє вчителів трудового навчання. Переконана, її предмет вчить дітей не просто ремеслу шити чи в'язати, а перш за все – умінню жити своєю працею. Хочеться навчити дітей працювати руками. Сучасні діти не вміють працювати, вони більше в віртуальному житті живуть і не бачать, як створюється все навкруги. Вони вміють тільки робити все за комп'ютером. А те, як вирощується квітка, як шиється фартушок, як створюється молоток, як вариться борщ, як печеться хліб. Вони цього не бачать. І ми, вчителі трудового навчання, це передаємо нашим дітям на своїх уроках. Як їхні учні, вони кожного дня відкривають для себе щось нове, бо прагнуть іти у ногу з часом. Учні у нас зараз дуже сучасні, дуже продвинуті, говорячи сучасною мовою. Тому я намагаюся бути такими ж, як і мої учні. Я працюю з інноваційними технологіями, мультимедійні проекти, знімаємо відеоказки із дітьми, лінгвістичні казки на урок російської мови, бо я ще вчитель російської мови. Педагогічна візитка, випробування з фахової майстерності, урок у незнайомому класі. Протягом 3 днів вони показуватимуть журі, що вміють. У підсумку професійних змагань буде визначено 5 найкращих. Для кожного учителя дуже важливо, щоб його оцінили. Не тільки учні, це головне зрозуміло, не тільки батьки, але й його колеги. Сьогодні ми маємо 25 учасників конкурсу «Учитель року 2014». Сьогодні кожен з них буде виборювати право представляти нашу область на рівні України. Наступний всеукраїнський етап змагань відбудеться у березні 2014-го. А вже за 2 дні стане відомо, хто представлятиме на ньому освітян Сумщини. Анна Світлична, В'ячеслав Кобуляков, АТВ.